Анонімне повідомлення про загрозу вибуху правоохоронцям надійшло в ніч на 26 серпня, близько 22-ї. З потягу евакуювали близько 700 пасажирів. За словами затриманого, повідомив про замінування через те, що спізнився на потяг. Та, блін, видумав історію не дуже правдиву. Хотів таким способом остановити поїзд. Придумав з телевізора названня там «Якудзе банда», сказав, що глава якудзи замінували поїзд, щоб поїзд не відправлявся. Ну, вже це після того, як сказав, вже почав розуміти, що це, так сказати, наламав дров. Так не думав, що так все буде дійсно серйозно, може розкрутитися, що це за собою може повлікти так сильно багато всього. А потім подальшому затримали співробітники карного розшуку міста Миколаєва. Зупинився потяг на залізничній станції неподалік села Явкине Баштанського району Миколаївської області. На місці працювали слідчо-оперативні групи Баштанського та Інгульського відділів поліції, вибухотехніки, кінологи, швидка та рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. На теперішній час він затриманий в порядку 208 КПК України та за погодженням з прокуратурою номер 2 міста Миколаєва йому буде оголошено про підозру скоєні злочини, передбаченої статтєю 259 Кримінального кодексу України. Після затримання в ході особистого обшуку в громадянина вилучений засіб зв'язку, з якого було здійснено телефонний дзвінок на спецлінію 102, а також квиток, який він повернув до каси після того, як поїзд відправився вже без нього. Слідство триває. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаївщина.